Ми повноправні члени цього суспільства. Вона сказала слово тампони зі сцени, це не можна. Вони кажуть, наші хлопці, я така, А як ти? А хто ти? Хто? А чим ви займаєтесь? Це буде досить крінжово, коли ми будемо представлятися одна одній за умови, що знаємо одна одну, як облупи. Які ми взагалі всі відносимося до стендап-сцени України. Я Ірина Гіль, це Настя Зухвала і це Анна Кучугура. Трохи схоже, як будто в нас сходка анонімних комікес-феміністок. Отже, всім привіт, мене звати Настя Зухвала, і я стендап-комікеса і феміністка, і ще очільниця медіа інстаграму «Зухвалий батальйон», от, і ще русофобка. Ну, так не завжди було. Ну, я відчула це в собі о 5 ранку 24 лютого. Прям. На сьогоднішній день я, ну, з відгуків глядачів і з того, як реагують на мене люди, то я вже Настя, а.к.а. це ж та, яка йобана, блядь, русня Зухвала. Так мене тепер люди, впізнають. Ну, мене звати Анна Кочегура, я стендап-комікеса теж, як і всі ми, і займаюся стендапом вже, ну, майже 5 років. Що важливо про мене знати? Феміністка, русофобка. Ну і все, я не знаю. Я загалом то звичайна людина, просто що в мене є така робота, що я виходжу на сцену і жартую жарти. Як ви могли помітити, по направленості цього стріма є теж стендаперка, комікеса, феміністка, русофобка. Але, мабуть, в моїй біографії спочатку було феміністка, русофобка, мабуть, бо того, що я така давнішня пані. А тоді тільки, мабуть, найостанніше, що от стендаперка і комікеса, тому що я насправді виступаю дуже мало. Там лише рік з хвостиком. Блін, це так цікаво, що, ну, типу, цей таймлайн, ну, бо виходить, що я від початку комікеса, тільки потім феміністка, і, ну, на свій превеликий сором, потяг до русофобії почав зростати, ну, досить... А в мене, мабуть, навіть теж навпаки. Я була спочатку русофобка, потім феміністка, потім комікеса і стендаперка, тому що, ну, русофобка, я була така прямо... Ну, досить сильна, що з часів Майдану, очевидно. І я прям така була, знаєте, мені інколи було некомфортно казати про свої русофобські погляди останні там років 8. А зараз я живу в ідеальному світі, тому що люди нарешті на такому ж рівні ненависті русні, як я була всі ці 8 років. Тому що дійсно прям там нічого не слухала, не дивилася, нічого. Але мені було, щоб ви знали, скільки разів мені треба було відповідати на питання, ти що не смотриш Дудя? Це не русофобія, це виправдана контрреакція на подразнику у вигляді повномасштабного вторгнення в твою країну. Оце, ну, да, це от підвищення рівня свідомості, яке відбулося там за останні місяці. Пропоную згадати наш звичний день і виступи до повномасштабного вторгнення і після, і що змінилося, і, мабуть, давайте я почну, тому що в мене змінилося, мабуть, найрадикальніше з вас, що я зараз не в Києві, і я не виступала спочатку повномасштабного вторгнення, ось, взагалі. І знаєте, тривога як повітряна, так і внутрішня, що я більше ніколи не зможу виступити, тому що там забудуся, я не знаю, буду там досить довгий час не в Києві, і потім там мене ніхто не захоче запрошувати. Якби це все є. А до повномасштабного вторгнення, я думаю, у нас всіх було досить схожі сценарії, ми тільки було 5-7 виступів, могло бути за тиждень, могло бути, як мінімум, це були п'ятниця, субота, неділя, зазвичай забиті, ну, ввечері після якихось там або основних робіт, або додаткових проєктів. А ввечері це була ще одна повноцінна кар'єра, прости господи, друга зміна, як то кажуть, ось. І так,
В моєму випадку змінилося все, тому що я змінила місце перебування на інше місто в Україні. Ось, з цим всім, якби, і моя там стендап-кар'єра, вона переключилася в виключно онлайн-формат. Це твіттер, це якісь стріми. Ось, і тому дуже гостро це відчуваю. І знаєте, це мабуть, найгірше, за що треба звинуватити Русню, це вона втрачає, вона тобто, забирає відчуття безпеки в власному домі. От, але все точно налагодиться, я в цьому впевнена. З першим виступом ти зрозумієш, що це як їздити на велосипеді, ти вже не можеш розучитися те, що ти вже вмієш. А мені так само на сцені розіб'ють і бали, як з велосипеда, а тоді я згадаю, як крутити педалі. Саме так. Ми зробимо з цього тобі просто неймовірну піар-кампанію, так що якщо хтось насмілиться, ти ж розумієш. А перших 2,5 місяці війни я теж була не в Києві, і відповідно у мене, ну, не було, звісно, можливості виступати, та й, не знаю, я, можливо, не особливо про це думала, тобто я не дуже переживала за якісь втрачені можливості в стендапі, тому що вже тоді відчувала крайню ступінь виснаження, тому що щось в мене було там 2, чи навіть іноді 3 стріма на день. По поверненню в Київ, я можу сказати, я не знаю, чи це правильно сказати, що це змінилося, але це, мабуть, один із найтаких агресивно продуктивних періодів мого життя. Тобто за сольник і тур, з яким я зараз виступаю, я не можу сказати, за скільки часу це було написано, але це дуже швидко. Там я не знаю. Це якийсь такий, не знаю, клубок, який ти привіз з собою. Знаєш, це треба Red Bull записати нову кампанію, що ненависть до Русні не як крила, і просто ти пишеш сольник за 2 тижні. Да, в мене, звісно, є багато питань до цього сольника. Мені б хотілося там десь знайти сили зробити його кращим. Але це якась, ця лють, яка, це нібито в мене немає інших інструментів з цим справлятися, окрім стендап-комедії. І воно, по поверненню, це був от ти нарешті це все випустив з себе, цього диявола. От. І зараз я багато виступаю, безпосередньо зараз я в турі, і ще, мабуть, ніколи я так багато не виступала, як зараз я виступаю. Тобто якісь мої попередні тури, вони були дуже епізодичні і короткі, а зараз це, просто ти живеш, повертаєшся на кілька днів до Києва і їдеш, а потім слідкуєш по карті, чи були прольоти там, де вже ти була, чи не було. Людям зараз потрібно розуміти оцю от свою так само лють, висміяти якось, випустити, і ти, мабуть, даєш їм для цього дуже хороший інструмент, що ти якби через... Вони такі, нормально, всіх так криє, а от ще навіть Настя кричить зі сцени, значить, все, ми вдома, все нормально, всіх на однаковий рівень переживають. Я думаю, що, мабуть, якась цінність цієї моєї програми, вона якраз таки в цій консолідації, і це потрібно мені теж, але і людям, які приходять, тобто ми в якійсь в цьому лютому катарсисі, ми злі і хочемо якось це виплеснути. Зрозуміло, що якби до 24-го числа хтось всерйоз запитав мене, що чи я можу собі уявити, що я бажаю смерті там комусь, чи не знаю, категорію людей, для мене це було би дико, я би не змогла би це взагалі сприйняти. А зараз, познайомтеся. Аня, ти бажаєш смерті цілої категорії людей зараз? Так. Це риторичне питання, звичайно. Дуже сильно бажаю. Я б навіть хотіла якось бути причетною до цього. Я думаю, що стендап-комедія – це більше як спосіб усвідомлення світу, те, як твій мозок працює. Тобто навіть те, що ти зараз не виступаєш, не значить, що ти перестала бути комікесою. Ти все одно в своїй голові якісь приколи формуєш, ти бачиш якісь речі і ти думаєш, ось це абсурдно. Ну, я принаймні з цього свого досвіду. Коли все це почалось, перший тиждень, я взагалі, здається, тільки читала новини і боялась, і все. В мене не було ніякого ні розуміння, що там є якесь майбутнє, чи чимось треба займатись. 2 тижні,
я побула в такому стані. На третій я почала працювати. Ну, в мене є ще day job. І якось це трохи почало мене витягувати в рутину. І виступ мій перший був, мабуть, десь через місяць, півтора повномасштабного вторгнення у бункері. І мені сказали, чи хочеш виступити, і ми всі кошти збирали на ЗСУ. Я така, так, звісно, я хочу хоч якось допомогти, якщо ми можемо зібрати хоч 3 гривні. Це круто. Для мене це була перша мотивація, а не бажання виступати. Я навіть не знала, чи я зможу вийти жартувати, якщо чесно. Я дуже сумнівалася, що я зможу, бо смішно мені самі не було весь цей час. І перший мій виступ був як начебто два життя зіштовхнулись, і ще я не зрозуміла, як це працює. Тобто виступ пройшов добре, я написала матеріал дуже швидко. І в мене теж зараз пишеться матеріал дуже швидко, тому що будь-яка емоція – це енергія, і кудись її треба дівати. І ось ти сідаєш, і ти ненавиджу рушню. Не знаю, чому. Я не знаю, як це пояснити. На якийсь там буквально, не знаю, можливо, там 7-10 день я почала писати в документі жарти англійською. Я чомусь думала, що нам треба, ну, у мене там взагалі вся своя історія з англомовним простором, я думаю, ми там знайомі, я там дуже швидко пішла туди з головою. І я почала писати жарти англійською. В моїй голові я чомусь думала, що в мене буде можливість їх якось донести, щоб показати цю всю, власне, абсурдність. І я якось хотіла... Мені не так хотілося, типу, людям розказати, які, типу, ми. І я там вже придумала, що англійською, що українці – це найкраща нація для найгірших часів. І там, типу, якусь аналогію придумала з якимось там так, фільмом. Так, а в чому проблема? Я щось все одно не розумію, чому ми це ще досі не записали, чому, ну... А чому б не записати? Тому що всі записують, і буквально вчора ми робили англомовний стендап і теж робили запис. Наскільки українці діджиталізована нація, ми просто от цих от перших днів ми такі так. Ми контент продукуємо завжди, де можемо. Що, до речі, дуже похвально з нашого боку. Я думаю, що тільки завдяки нашим зусиллям, що ми кожен день верещимо в інтернеті 24/7, що я думаю, що це... дуже велике має вплив на те, наскільки от взагалі є ще увага світу до нас, тому що українці в цьому плані дуже незручні жертви в інфопросторі. Це, мабуть, активізм наш національний, то, звісно, те, що дуже складно пояснити умовному німцю, чого ми так все робимо, вони, мабуть, поки що я не знаю, як це можна було пояснити. Ну, є якісь... фаталізм, який додає рішучості. От. І до повномасштабного вторгнення для того, щоб щось зробити, мені потрібно було пройти 10 кол пекла і, типу, проаналізувати, і щоб це точно. І... Але зараз я так не дивлюсь на це. Я думаю про те, що ну, в мене може і не бути шансу цього зробити. Так, а що, якщо, ну, як не сьогодні, так коли? І мені здається, що це одна з тих речей, які, ну, я б хотіла, щоб це стало коригуючим досвідом розуміння того, що кожна твоя дія до чогось призводить. І ну, зараз, мені здається, ми якраз вчимося всі не шукати ідеального моменту. От. Розуміти, що ідеальний момент сьогодні. І шкода, що путінська боєголовка призводить до таких, до такого, ну, коригування. Це могло би змінити, ну, це могло би змінювати і нас, і, ну, і нашу державу, і наше середовище впродовж енної кількості часу, якби тільки ми змогли зафіксувати цей підхід. Що, зроблячи невеличкий перехід до наступного питання, що зазвичай почуття власної достатності для жінок це таке питання зона зростання, називаємо так, і ми, тут є якби запитують, чи є в нас рефлексії, інсайти і жарти, які б зрозуміли, наприклад, інші феміністки,
як ми себе почуваємо, коли жартуємо про щось, що не зрозуміють там гетеро-чоловіки, або стримуючись від таких жартів? Ну, по-перше, не знаю, як ви пишете матеріал, але в мене рамка встановлена таким чином, що я не обжартовую щось, піднімаючи якусь проблему, не добудовуючи контекста. Тобто це, типа, тезе, якщо я піднімаю якесь феміністичне питання, тезе я орієнтуюся на сексиста. Я така, сексист сидить в залі. Треба, щоб сексист зрозумів. У мене не завжди виходить, але, типу, знаєте, треба поставити планку, а там ти вже якось хоч може наполовину до неї доповзеш. От, відповідно, якась, типу, ідея жартів, які зрозуміли, які іншим фемінистам. Ну, тобто, на сцені цього, мабуть, нема. Але це є в нашому внутрішньому житті. От, зібратися, щоб пискувати і скалозубити на несправедливість устрою стендап-комедії як ще одної патріархальної системи. От, таке ж є, таке є. Ну, але з іншого боку, нібито мене й не дуже зупиняє присутність чоловіків або стендап-коміків, якщо це сумістилося в одній людині. Тобто, можливо, це як і мета, чи можливо в мене теж є якесь таке прагнення взагалі не фільтрувати. Тобто, моє найближче оточення, в тому числі чоловіче, воно сприйме це адекватно, не буде проблеми. Але якщо я відчуваю, що є хтось, кому це не сподобається, то ви ж розумієте, що для мене це виклик. Я не знаю, чи існують жарти, які, прям не зрозуміють гетеро-чоловіки, тому що вони можуть не хотіти їх зрозуміти, це інше, але не зрозуміти. В мене є, звісно, багато жартів і бітів про, з жіночої перспективи, з того, що я бачу, там, про репродуктивний тиск, і в мене є цілий блок про те, що жіночі теми – це не це. І якщо ми вже беремо це, то чоловіки в цьому нічого не розуміють. Але я не ставлю на меті когось образити. Мені, скоріше, важливо показати саме з моєї точки зору якийсь свій досвід, щоб коли в залі є чоловіки, вони могли його почути. Якщо вони готові його сприйняти, то добре. Якщо не готові, ще краще. Мені завжди дуже смішно споглядати, на які саме моменти може образитися чоловік, що саме не тому, що мені хочеться його образити, а тому, що те, на що ти ображаєшся, показує дещо в тобі. Якщо там коміки загалом ніколи не хочуть нікого образити, типу з глядачів. Але в мене колись був старенький теж біт про те, що чоловіки завжди кажуть, що типу тобі потрібні мої гроші, і це завжди чоловіків, які отримують типу на 2000 більше середньої зарплатні, і типу, що ти з цими грошима пропонуєш заплатити за комуналку. Один знайомий підійшов, і він прям дуже розпереживався. Він такий: для мене це прям дуже неприємно, це образливо. Я от заробляю гроші. І я вважаю, що це, типу, мій плюс як чоловіка, що це те, що я... І я зрозуміла, що, мабуть, для нього це така прям якась болюча тема. Про тампони, коли я розповідаю, були різні реакції, тому що були чоловіки, які були такі: як це можна? Вона сказала слово «тампони» зі сцени, це не можна, це не існує, це таке, це табуйованість цієї теми мене засмучує, бо це велика частина жіночого досвіду, це типу те, що відбувається саме кожного місяця. І ми маємо мовчати про, наприклад, 5-7 днів. У нас за все життя жінка витрачає приблизно 7 років на менструальний цикл. Повіше, ви 7 років, це от повна аспірантура, щодня 24/7, це просто, як то кажуть, твоя фізіологія, і тобі не можна розповідати про 7 років свого життя.
Я навіть ніколи не ставила собі цілі на якусь аудиторію працювати окремо. Але часто я помічаю, що жінки якось більше реагують або тепліші якісь відгуки дають. Можливо, це через те, що жінки загалом більш відкриті в емоційному плані, тому що патріархат же ж, він на всіх впливає, не тільки на жінок. Він і чоловікам забороняє висловлювати свої емоції. Тому їм сказати... Якщо чоловік на стендапі засміявся, він стратив. Так, все, його покарають в клубі чоловіків. Якщо він засміється над жартом жінки, або якщо він напише, що ти гарно пожартувала, все, він втратив. Патріархат забороняє їм бути чимось, крім цього кремня. Аня каже, що що вона, типу, не жартує, щоб з когось познущатися. Я не погоджуюся з Анією. Я хочу сказати, що я пишу свої жарти ексклюзивно і виключно для того, щоб познущатися з когось. Раніше, коли я випустила сольник, просто, можливо, раніше люди там казали мені про якийсь там фідбек, про мої виступи, але це було в досить таких контрольованих умовах. А тут в мене з'явився ексклюзивне джерело відгуків, які я ніяк не можу контролювати. Я сконтролюю там матеріали, які там я там якісь там давала нарізки, всі тайм-коди, але як вони сприймають, в мене немає ніякого контролю. І я просто читаю цю 1000 коментарів, і це просто антропологічне дослідження. Того, що якщо брати статистично, то там, типу, по-перше, там 90% позитивних коментарів, що супер для моєї самооцінки, це прям мені допомагає. Потім ми дивимося на ці 10, і з тих 10, 90% негативних від чоловіків. І ти думаєш, а що таке? А що сталося, як то кажуть? І ти починаєш читати ці коментарі, і вони зазвичай дуже отакі, як Аня каже, вони зачіпляються за якийсь один жарт, який до них, походу, найбільше відноситься. І вони той жарт, вони такі... В мене теж на початку сольника був жарт про чоловіків, там, яких немає типу грошей, чому жінки взагалі з чоловіками, яких мало грошей, тому що вони там жарти говорять. І енна кількість коментарів, це якраз такі, все ясно тепер з тобою, ти, коротше, тільки денег хочеш. Чим ви слухали? Жарт? В тому, що і іронія, що ви можете бути без грошей успішними жімолоки, що ви просто навчитеся жартувати. Яка б не була тепла аудиторія, скільки вони не сміялися, навіть на сольнику, це люди, яких я там знаю, які просто верещали весь, от коли я почала розказувати сетап до цього жарту про менструацію в церкві, тиша. Інколи мене бісить те, що чоловіки-коміки можуть виходити на сцену і розповідати найогидніші речі з їх фізіології, з їх життя, з їх уявлення. Але якщо ти виходиш і згадуєш, що в тебе кров буває раз на місяць, ці такі... При тому, що... Я просто згадала, що один з перших разів, коли я взагалі прийшла на стендап в рамках там якихось там налагодження зв'язків, наш спільний знайомий комік, він розповідав біт про те, як в нього брали мозок. 20 хвилин біта про те, як йому брали мозок, всі відчуття, всю процедуру, всю механіку. І тут я така виходжу і кажу, а знаєте, ото в мене молочниця, і просто знаєте, як в тому мемі всі такі... І це просто така невідповідність, таке враження, що ти, що складеться той стендап-клуб, якщо ти просто скажеш якесь слово в мікрофон, що дуже цікаво. А в мене ще була штука, що я дуже хочу довести до абсурду цю аналогію, взяти ситуацію, якусь дуже звичну, її перевернути і показати її абсурдність, і навіть так люди дуже багато не розуміють в тому плані, що у мене є жарт, де я кажу, що харасмент – це коли, негарний мужик. Я потім кажу, що, панове, чого ви на зовнішнім виглядом провокуєте на написання заяв? Що пряма зеркалка на чого ви своїм зовнішнім виглядом провокуєте на насилля? І стільки багато людей не зрозуміло цього жарту. Ну, я не люблю, звісно, коли мене не розуміють люди зі сцени, але це, мабуть, більший успіх. Якщо, найбільший успіх – це якщо після стендапа починається срач.
і люди на курілці сваряться, це значить, що концерт пройшов, ну, просвітницька частина концерту пройшла дуже успішно. Ну, я теж, звісно, відчуваю цю штуку про те, що чоловічий досвід вважається універсальним, і відповідно, скільки б не було жартів там про дрочку, про у ретровагінальний зішкріп, про поход до проктолога, це все ок, це все нормально, тому що про це розповідає чоловік. І зрозуміло, що може навіть не така, ну, типу, сам жіночий гумор вважається чимось специфічним. Тобто навіть не обов'язково розповідати про менструацію, хоча це моя улюблена тема. Більше жартів про менструацію, я тільки вважаю, що як можна більше треба написати про роди. А це я ще не народжувала. От. Це те, чим конкретно треба боротися і присікати людей, де вони намагаються жіночий досвід подати як щось девіантне, от, що тільки, ну, через то я лютую, коли я бачу це там стендап для дівчаток, є таке, ви чого, ми повноправні члени цього суспільства, не якісь інакші. Повертаючись до нашої русофобії, коли клуби робили вечір українського стендапу і подавали це як якесь досягнення. Для мене це було... Для мене це було настільки дивно, в смислі робити вечір українського бляха стендапу, і ви пишаєтеся тим, що у вас всі коміки розмовляють українською. Ну, це в Києві таке, мені, ну, не тільки в Києві таке можливо, але це, типу, повністю відповідає там з рівню зросійщеності Києва, і зараз він, ну, м'яко кажучи, не вражає мене своїм рівнем українізації. Які в нас очікування і пересторові щодо досягнень демократичного суспільства та, зокрема, феміністичного руху до та післямасштабної, після повномасштабної війни. Якщо казати про мене, ну, досягнення феміністичного руху – це настільки для нас легко. Ми 3 роки билися з фемінітивами, а тут ми за 2 тижні, умовно, я там не кажу за 2 тижні, за 2 умовні тижні або 2 місяці ми стали говорити захисники і захисниці, ми почали вживати фемінітиви. І всі раптом зрозуміли, що ніхто не вмирає. Ратифікували Стамбульську конвенцію. Так, так, так. В яку ми ходили протестувати вже енну кількість років. І це, звичайно, великі, ну, такі помітні якісь досягнення. Тепер ти вже я помічаю такий от дисонанс, коли, наприклад, в якомусь там твіті генштабу вони кажуть наші хлопці, і я така я особисто знаю дівчат, які зараз там і в тактичні медики, і в ротах цієї вогневої підтримки. Особисто знаю людей, які що за наші хлопці, звичайно, їх там процент більше-менше, але якби не можна стирати такий великий пласт. Ми вже в Другій світовій війні стерли оцей от вклад жінок радянських. І зараз ми такі, зараз ми не можемо собі якби такого допустити. Я думаю, що у нас є всі шанси цього разу уникнути багатьох оцих от перекосів і затирань якогось досвіду. Бо у нас тепер з'явилося у всіх джерело інформації, ми тепер можемо рознести якийсь там досвід, якийсь там тредом в Твіттері, постом в Фейсбуці, і ми тепер бачимо більше оптики, якби для цього всього. Як думаєте? Ну, да, це дійсно дуже великий прецедент. Сама, ну, типу, роль жінок очевидна в цій боротьбі, і там її помітно і безпосередньо в місцях бойових дій, і в волонтерських рухах, медичних рухах, ну, абсолютно скрізь. І мені здається, що це має трошки подвинути рамки у суспільстві як такого. Тобто я, мабуть, не розраховую на те, що всі там завтра прокинуться свідомі. То ми зараз бачимо якраз таки те, що потрібно було би побачити палітру того, які люди різні. Де жінки, вони виступають в різних іпостасіях, де вони, типу, і героїчні, але де вони там з родиною, от, і так само це зараз помітно і з чоловіками, тобто є героїчні чоловіки, а є тіп, який в бебі-боксі намагається переїхати через кордон, і тобто це реальності, які існують. От, тобто ми бачимо, типу, різні досвіди, дзеркальні досвіди, і мені здається, що було б дуже добре, якби люди звернули на це увагу. Але у будь-якому випадку, мені здається, у нас є прям серйозний аргумент у вигляді
вигляді жіночого вкладу, жіночого досвіду в цій війні. І ну, це те, на що ми можемо опиратися, і це те, що дає ну, всі права, ну, тобто у нас вони, можливо, були і раніше, але зараз це просто настільки яскравий, настільки помітний вклад, що кожна жінка має право поправляти того, хто каже хлопці і захисники. У нас здається, чи 16-й, чи 18-й рік у нас зрівняли права чоловіків військових і жінок військових. І вони нарешті от перестали отримувати в трудових книжках записи кухарка і адмін, там якась там працівниця, коли вона була напряму в зоні бойових дій. Це були прецеденти до того, що ми бачимо зараз, що нам, слава Богу, не треба робити оці всі роботи зараз. І я думаю, що погоджуюся з Настю, що було б круто зберегти цю динаміку, і зараз ми бачимо, щось теж, від чого, що ми вже не розбачимо і не зможемо, і люди після нас не зможуть це вже ігнорувати. Затерти. Ну, навіть якщо вони будуть спробувати, то і, ну, є всі аргументи до опору, всі прецеденти до опору цьому. Ну, я погоджуюсь з тим, що є досягнення великі, їх не можна нарадіти. 11 років чекали Стамбульської конвенції. І з приводу жінок в армії, я бачила статистику, що 37 тисяч військовослужбовець. І це, так, звісно, не половина, але це дуже велика цифра. Це жінки приймають участь в обороні країни так само, як чоловіки на різних позиціях. І я вважаю, що ну і наша відповідальність як людей, які публічно виступають і щось доносять, хоч і в гумористичній формі, теж зробити так, щоб це не забувалось, скажімо так. Тому що ми якраз займаємося публічною роботою, якою би маленькою не була моя аудиторія, але моя відповідальність на мені. Ну, я хотіла зазначити, що ще дуже багато роботи. Ще дуже багато роботи нам треба буде і після перемоги слідкувати, щоб не було відкатів. І, тому що, наприклад, тільки зараз з'являється ініціатива робити форму для жінок ЗСУ, хоча, ну, здавалося б, вона мала бути до 24 лютого, і вони самі собі купували, пробачте, там, білизну. Вони встигли перестати крінжувати за ті каблуки, пам'ятаєте, на параді. А тут висить, що форми нема. Алло! Ні, ну я, знову ж таки, блін, цей стрім буде називатися «Аня переживає за місячні». Коли я говорила з кимсь чоловіків про це, і вони мені сказали, типу, яка різниця? Ну, форма є форма. Ну, вона трохи ширша, ви що, там, хочете приталену форму? Я кажу, трусів нема жіночих. Спробуй на чоловічі прокладку приклеїть. Ти думаєш, місячні зупиняються на фронті? Ні. Ну, тобто, через те, що в нас так довго дискурс був саме про чоловічий досвід, такі деталі, які здаються маленькими, просто, але це велика частина жіночого досвіду, вони забуваються. Люди не тому, що вони навмисно це роблять, просто вони це не було на поверхні, і люди не розуміють, що це такі речі, які мають бути, що має бути зручна форма. Людина будь-якої статі, будь-якого гендеру знаходиться в ситуації великого стресу, ризику, має відчувати комфорт, тому що будь-які відволікаючі фактори загрожують життю. Дуже великі зміни навіть за останні декілька років. Але я все ще, ну, я така, треба тримати руку на пульсі, треба слідкувати, на ще багато роботи, ми не розслабляємося. Ще я хотіла підняти таку тему стосовно феміністичного руху. Я не знаю, чи ви відчули це розчарування, чи, можливо, ви були більше в темі, але для мене, ну я чітко відчуваю, що український фемінізм, він має бути
окремим чимось, не спираючись на авторитети західного чи, не дай Бог, російського фемінізму, тому що то, ну, те, як я побачила ту реакцію і ті дії, які я побачила, ну, це зрозуміло, що це, ймовірно, не думка кожної західної феміністки, але, типу, загальний меседж, який ми отримали, ну, дає розуміння, що ті ідеї, які я почерпнула з західного фемінізму, вони непримінимі до реалій, в яких я живу. Ну, мабуть, вони були непримінимі і у мирний час. Просто зараз це дуже помітно. І другий момент – це те, що, ну, дійсно, я більше не відношусь до цієї ідеології як до дуже авторитетної, тому що більшість цінностей, які були задекларовані, вони ж і були порушені, ну, типу, я вважаю, що це лицемірно і аморально. Те, як, ну, ті гучні випадки феміністичної спільноти, які дійшли сюди до нас. По-перше, сама риторика була в тому, ну, вона була звинувачувальна по відношенню до жертви. І мені здається, що це абсолютно ганебно для феміністки, для людини, яка добре розуміється, як взагалі це робиться, і так багато бачила конкретно цих кейсів, коли жертву звинувачують, але риторика, що цього листа, що інших звернень, вона була вибудована на тому, що, ну, там були звинувачення, НАТО як провокатора, там було ставлення, ну, типу, ну, апеляція до України, яка, ну, умовно, якщо дуже спростити, то а що вам вартує поступитися? От. І для мене це допитання гуманізму як такого, по-перше. Тому що сама ідея поступатися територіями, ну, територія – це не випалена земля, це люди, які знаходяться, в неволі, коли весь світ, ну, тобто, наскільки, я думаю, що якщо ти підписуєш, або вже тим більше, ініціюєш лист до якоїсь до високопосадовця, то, мабуть, це ситуація, в якій ти спочатку розбираєшся все, ситуація, потім висловлюєш своє особистоценне мнення. В даному випадку цього не відбулося. Не відбулося ні емпатії до людей, до нас, до українців, до українок безпосередньо. Тобто, ну, це не сестринство, це лицемірна херня. От. По-друге, не відбулося жодного просто фактичного аналізу і звинувачення в тому, що якщо ви даєте зброю, то це буде у нацистів з полку Азов. Ну, тобто, це просто російська пропаганда. От. І це говорить про ставлення до нас, скоріше за все, як до якоїсь такої побічної проблеми. Так, з одного боку, це показує, що всі ці люди, вони інфантильно ставляться до ситуації, яка склалася, тому що це не українська криза. Це ситуація, де вся світова безпека зараз знаходиться в небезпеці, вибачте за тавтологію. Ну, але для мене, як для феміністки, для мене тут є показовим оце звинувачення жертви, і феміністка, яка використовує інструментами віктимблеймінгу, для мене не авторитетна більша. З іншого боку, також дуже показово всі розмови про пацифізм, тому що, дивіться, я раніше просто не думала про це, а тепер для мене це очевидно, тому що пацифізм, він може існувати, ну, дивіться, можна робити пацифізм, коли ти живеш в країні з найсильнішою армією в світі. Це те, чому я не іронічно кажу, що мені тепер доводиться говорити, що я не просто феміністка, я українська феміністка. От для того, щоб не асоціювати себе конкретно з цими ганебними явищами. І я думаю, що якраз таки український фемінізм має, ну, проробити якусь роботу ідеологічну для того, щоб він не виглядав інфантильним. Це цілком серйозний напрямок для українського фемінізму, там, мілітаризація для жінок, підвищення, ну, типу, власного рівня безпеки, там, чи вивчення тактичної медицини, чи забезпечення жінок на рівні з чоловіками, забезпечення їх рівня боєздатності. Тобто це, типу, серйозні речі, реалістичні, і що ми дійсно можемо зробити в цьому екстремальному досвіді, знайти якісь рішення і побачити якісь, типу, ідеологічні засади для того, щоб, ну, можливо, зробити фемінізм менш ілюзорним, скажімо так. Націонал-фемінізм,
Мілітарний націонал-фемінізм, це от кайф. Ну, звісно, цей лист, це був як ляпас, тому що це все і взагалі яка частина цієї риторики звучить буквально, як коли ти кажеш жертві насилля, в що ти була вдягнена, а чого в тебе так багато територій Україна? Чого ти зваблюєш Росію своїми територіями? Ходиш от такими териконами своїми, що ти от такі терикони світиш? Насаджала свої пшениці і давай... Кавунами отак от стоїш і отак от прям маниш. Ну, це абсолютно те саме, просто в різних контекстах, але механізм той самий, так, жертва винна за те, що на неї напало, і жертва має щось робити, щоб цей напад зупинився. Хоча логічно було б зупиняти нападника. Ну так, я не побачила жодного осуду по відношенню до агресора, а також, ну, це ж, типу, не єдине, що відбулося, що об'єднує всі ганебні яви, ну, всі ці акти ганьби зі сторони західного фемінізму, це повне викреслення України і українок з цієї дискусії. І це, ну, я не знаю, ну... Це при тому, що гаслом фемінізму є «нічого для нас без нас». Girl! Чому так багато європейців, вони не розуміють, в чому біда віддати землі? Тому що вони землі ніколи не віддавали. Вони тільки, в них був колоніалізм, французи, іспанці, німці. Все колишні колонії, які жили з колоній, які частково своїй цвітучій економіці зобов'язані тим, що вони не одне століття висмоктували ресурси з колонії. Відносини у них же ж односторонні. Там колонія нічого якби не розквітає, скажімо так, при колоніалізмі. І це якби країни, яким ніколи не треба було боротися. У них навіть коли ти їх запитуєш про якусь національну, пробачте, гордість, вони не розуміють, як можна пишатися тим, що ти німець на такому рівні, як ми пишаємося, що ми українці, тому що ми пишаємося, тому що це блядське чудо, що ми всі вижили після століть і століть репресій. Типу, кожен з нас, це, типу, це не просто там генетичний виграш. Ми прямо всі такі, ви не розумієте, який був близький відсоток вірогідності того, що ми взагалі, типу, виживемо і скільки в нас було перешкод наш, звичайно, я пишаюся тим, що я українка, звичайно, я буду розносити ідеї, що моя нація, типу, така класна. Тільки через те, що це буде реактивний націоналізм, не якийсь там, типу, що ми просто з ніхуя такі, ой, ми самі класні світі, а саме через, мабуть, то, що скільки треба було просто пережити, і, мабуть, і через то оці всі феміністки, які от з країн, яким ніколи не треба було доводити якусь таку свою ідентичність величезну, вони її навіть не враховують. Цей лист, наче, стирає абсолютно український досвід, і розповідає нам, як ми маємо щось робити, хоча, ну, якщо ви не тут, може ви не будете нам розповідати, як нам треба діяти. Якщо, ну, стріляють ракетами в наші будинки, я покладу зброю, буду чекати. Аня, не забувай, там є дуже важливий аргумент, що ти просто всередині ситуації сприймаєш її надто емоційно сприйняла той факт, що ти можеш померти будь-яку секунду. А уяви, якщо ти ще сприймаєш цю ситуацію надто емоційно, в тебе ще й місяць, і ти ж взагалі не можеш приймати рішення. Тут прям філософи з політологами зібралися. Такі. Глобальний план розвитку українського націонал-мілітар-фемінізму. На цьому давайте кажу, наша розмова, якби, я думаю, що варто закінчити. Через це з нами була власне Аня Кочугура, Настя Зухвала і я, Ірина Гіль. І дякую, що переглянули цю розмову. Маю надію, що ви маєте зараз з ким подискутувати про це на курілці і змінити якісь свої погляди. Якщо що, пишіть в коментарях, ми, звісно, це все прочитаємо.